На цьому тижні уряд погодив призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації директора виноробної компанії «Шаточезай» Анатолія Полоскова. Про це стало відомо із засідання Кабміну в середу 25 листопада. Уряд погодив і звільнення Олексія Петрова, якого 23 квітня 2020 року президент Зеленський призначив головою Закарпатської обласної адміністрації. На офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Петров прокоментував відставку з посади голови обласної адміністрації. Цитую: «Відбувається робочий процес формування команди, закарпатської команди, на яку може опиратися президент, якій можу довіряти я і з якою збираюся продовжувати всі ті зміни, які ми розпочали. Тому я залишаюся працювати в області, яку вважаю рідною. Працювати для людей, які мені надали кредит довіри. Найлегше все залишити і піти, найважче успішно завершити, розпочати. Гадаю, що за ці 6 місяців переконав вас, що легких шляхів не шукаю, тому все лише починається. Як кажуть у Закарпатті, кирбач у кінці лускать», кінець цитати. І нагадаю, напередодні уряд погодив відставку Олексія Петрова з посади голови Закарпатської ОДА.